Процес децентралізації в Україні передбачає утворення ОТГ, освітніх округів та опорних закладів освіти. Беловеччина не виняток. В грудні 2019 року на районній сесії було прийнято рішення про формування 5 опорних закладів у районі. За процедуру реорганізації мало б відповідати керівництво відділу освіти Воловецької РДА. Однак з часу прийняття рішення вже минуло близько 4 місяців, а на фінальну пряму вийшли лише 2 опорні школи. На виконання цих рішень ради повинні були бути накази про створення філій по верхніх воротах Лазівської, наказ не був виданий відділом освіти. По Нижньогорицькому ліцею філія повинна була бути Абранська школа. І по Нижньогорицькій загальноосвітній середній школі повинна бути філія Задільська початкова школа першого ступеня. Фактично рішення ради виконані лише 2 на сьогоднішній час. До слова, навіть передавальні акти майна на 2 реорганізовані заклади принесли нещодавно. А ситуація склалася критична. Завершується навчальний рік, випускникам 9 та 11 класів треба готуватися до вступу у заклади вищої освіти. Але через незавершення процедури реорганізації в дітей можуть виникнути суттєві проблеми. Змоделюємо ситуацію, що наша дитина закінчила 11 клас, успішно склала ЗНО, планувала поступити в Національну академію імені Ярослава Мудрого, а не може зареєструватися, тому що фактично оця робота не проведена і опорна школа не світиться в системі. Коли йому треба буде зайти в кабінет абітурієнта, а він не зможе, бо такого закладу існувати не буде? На даний час зміни свідоцтва випускника вже внести не можна. При полученні документів про освіту, при отриманні сертифікатів, вони в відповідності до назви школи одна другому не будуть співпадати. Випускники не будуть мати змогу поступати в навчальні заклади. Аби подбати про учнів Воловеччини, дати змогу їм безперешкодно вступити у вищі заклади освіти, районні обранці вирішили відтермінувати реорганізацію Нижньоворіцького ліцею, Нижньоворіцького та Верхньоворіцького опорних закладів. Ми пропонуємо оці Жденіво і Воловець, де зробили повністю роботу, де є передавальні акти, ці 2 школи залишити, бо вже фактично і подані документи, у них накази, то все пороблено, ті акти передавання, от є в нас на сесії, зараз вони є. А по нижніх воротах врахувати і поверхні, врахувати клопотання керівників закладів освіти, врахувати клопотання батьків, департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації і повернути їм статус такий, який вони мали до цього часу. Користуючись нагоду, можу то визнати роботу відділу освіти незадовільну, керівникове звільнити з займаної посади, цю відізвати і хто за, прошу голосувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 прийняті, 3 відхилили. Комісія внесла пропозиції, будемо працювати. Ви чули, що роботу відділу освіти визнали незадовільною, рекомендували виконуючому обов'язки звільнити з займаної посади, переформатувати і тендерний комітет і так далі. Бо я знаю, що приймалися рішення і зимою, і от зараз, і на закупівлю котлів, і на закупівлю автобусів. Але справа в тому, що або вони так ігнорують рішення сесії, або це вже така, я би назвав словом таким, злочинний саботаж відділу освіти. А це вже повинні правоохоронні органи притягати їх до відповідальності. Тож, зрештою, Воловецький та Жденіївський заклади освіти почнуть працювати як опорні. А до реорганізації інших 3 депутати вирішили повернутися пізніше. І вирішувати це питання із залученням громадськості, представників виконавчого комітету, місцевих і районних депутатів та інших рівнів влади.